У Діловецькій загальноосвітній школі перших третіх ступенів сьогодні справжнє свято. 45 майбутніх школярів з нетерпінням очікують на свої ранці. Детально розглядають і обирають той, що до смаку. Дуже хочемо, щоб ці гарні ранці сподобалися діткам. Дуже хочемо, щоб вони були вибрані по смаку. Ви знаєте, це дуже важливо, коли в процесі отримання ранців дитинка каже, хочу цей, обов'язково йдемо на зустріч. Не менше радіють таким подарункам і батьки, адже, за їхніми словами, ранець та набір канцелярського шкільного приладдя – дуже доречний і практичний подарунок. Для нас це дуже добре в даний час, тому що така обстановка для нас всіх, і для наших діток, і для батьків особливо. Тут складені все речі, все необхідно, ми дуже вдячні. Директорка Діловецької загальноосвітньої школи каже, сьогодні діти отримали все необхідне для повноцінного навчання майже на весь рік. Тож для батьків це суттєва економія грошей. Я думаю, що діти вперше, як має бути, у школі стикнулися з тим, що на світі є добро, безкорисливе добро. Ну і полегшення для батьків, я так розумію, бо я думаю, що такий подарунок обходився батькам, напевно, до 2000. Вже понад 10 років поспіль благодійну акцію до 1 вересня організовують за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Традиційно щороку Василь Васильович Петьовка, народний депутат України, допомагає діткам, їхнім батькам повністю підготуватися до нового навчального року. З великою радістю дітки приходять, отримують ранці. З великою радістю до цього свята відносяться батьки. Наостанок, вітаючи від імені народного депутата майбутніх першачків, голова Рахівської РДА побажав школярам успіхів у навчанні, яке їх чекає невдовзі, а батькам та вчителям – терпіння.